два посушливих літа позначились і на повноводі Горині. Місцями вона відступила від берегів, відкривши оку те, що багато літ поспіль ховалося під зеленкуватим плесом. Та все одно Горинь, як і тисячу років тому, коли тут з'явилося давньослов'янське поселення, гордовито котить свої хвилі. Вона приваблива за будь-якої пори, а особливо на кордоні осені і літа, коли в густих заростях комишу дрімають дорослі карасі, а золотаві хвилі відблискують прощальним теплом. Саме такої пори ми і завітали до Ізяслава, міста, що розкинулось по два береги цієї річки. Загадкою є не лише виникнення самого Ізяслава, тому що, в принципі, в давньоруських літописах є згадка про Ізяслав, але більшість все ж таки істориків схиляється до тієї думки, що це місто в давньоруські часи мало іншу назву. Ну, а більшість вказує навіть на назву Кам'янець на Волині. В дійсності в літописах ця назва зустрічається. Але потім чітко вже відомо, що з 14 століття це місто має назву Заслав, польською мовою Жеслав. Чому така назва? Тому що, в принципі, можна пояснити також давня руською мовою. Славута, Славутич, Славутина – це річка, великий річний простір. А якщо це річка, то місто, яке знаходиться за річкою, за Славутою, за Слав, то якраз це місто, яке розташувалося за цією річкою. Місто Ізяслав – одне з найдавніших міст, найцікавіших міст і одне з найзагадковіших міст. Тому що, в принципі, до теперішнього часу нашими істориками не доведено, коли це місто було засновано. Перша згадка про Заслав документальна, вона датується 1390 роком. І в цьому документі зазначається, що князь Федір Острожський, він отримав володіння саме місто Заслав, і його тримав ще наступні декілька століть. І саме родовід Острожських, він саме і започаткував тут і розвиток цього міста, і побудували тут замок, надали магдебурзьке право, але в 16 столітті з'являється місто Новий Заслав. На сьогоднішній день це фактично одне місто, яке розділяє річка Горинь. І вже Новий Заслав згадується в 1579 році. А сталося це після того, як після Острожських, один з нащадків Острожських, Юрій Заславський, а також Михайло Заславський, вони отримали це місто у свій спадок. І саме Юрій Заславський, він став родоначальником роду Заславських, хоча мав родовід від Острожських. І саме він зробив тут свою резиденцію і почав постійно мешкати у Заславі. Як і більшість тогочасних міст, Ізяслав був дерев'яним. Такі помешкання із горем навпіл рятували городян від погодних примх, однак не могли довго опиратись навалом загарбників. Дерево легко займалось, залишаючи вцілілим захисникам міста замість жител спустошене згарище. Тож із середини другого тисячоліття вони поступово почали застосовувати при будівництві камінь. Ми з вами знаходимося на території пам'ятки архітектури, яка пов'язана з діяльністю власних князів Заславських. Це є одним з найдавніших кам'яних, найдавнішою кам'яною спорудою у місті Ізяславі. Це пов'язано кінець 15-16 століття. Воно будівля сама двоповерхова, як ви бачили. Перший поверх збудований каменю, який, до речі, не в самому місті добувався, а його довозили сюди. А другий період, це вже був пов'язаний з діяльністю вже останніх власників князів Сангушків, це середина 18 століття, 1750 року, надбудова цегляного другого поверху. Товщина тутешніх стін в окремих місцях сягає 2 метрів. Тож не дивно, що володарі цієї споруди використовували її як оборонну і як скарбницю. Згодом ця будівля втратила своє фортифікаційне значення, але як сховище скарбів та всіляких припасів, їй судилося довге життя. Коли йшли російсько-турецькі війни, командувач російською армією фельдмаршал Суворов також був у Ізяславі, інспектував стан тилів. В різні часи тут була і, коли входило до складу ще польської держави, була і королівська митниця, і поштова станція, тому що товщина стін давала змогу забезпечити збереження тих чи інших вантажів чи цінностей.
Вже за радянських часів цю будівлю використовували як овочесховище райспоживспілки. Природно, що ці стіни, які звикли ховати від стороннього ока князівське золото і діаманти, не могли витримати такої ганьби. І, мабуть, від такого розпачу почали прискорено руйнуватися. Правда, спеціалісти кажуть, що не так від розпачу, як від надмірної вологи та людського недбальства. Історики та архітектори тривалий час не могли дійти спільної думки щодо призначення наскрізних прямокутних отворів, які були зроблені в товщі стін. Одні вважали це своєрідними димарями, інші думали, що їх зробили задля ліпшої акустики. Зрештою, після тривалих умовиводів дійшли згоди. Ці отвори – своєрідні ліфти для підйому вантажів знизу нагору. Правда, зважаючи на площу такого отвору, дебелий пан або огрядна пані могли там застрягнути і сидіти, доки не схуднуть. Ще одна середньовічна споруда, що дійшла до сьогодення не в кращому своєму вигляді – костел святого Іоанна Хрестителя. Зараз ми з вами знаходимося біля найдавнішої вже культової споруди, яка розташована в Ізяславі. Це костел святого Івана Хрестителя. Він був збудований у 1590 році на кошти князя Януша Заславського. Він був причиною побудови його стало те, що князь Януш, перший з роду православного роду Заславських, стає католиком і віддає наказ будувати цей костел. Рішення перейти з православ'я у католицизм було неусвідомленим вибором і навіть не даниною тогочасній моді. Просто так тоді було спокійніше. Станеш католиком і матимеш охоронну грамоту від посягань інших правовірних католиків на твої володіння. Це щось на кшталт сучасного переходу в іншу партію або парламентську коаліцію. Навіть тепер, стоячи в суцільних руїнах, костел не справляє гнітючого враження. Навпаки, колишня велич і краса вгадується і в готичних вікнах, і в арках склепіння, і у висоті дзвіниці та куполу. А тут ще й прощальне літнє сонце надало його інтер'єру особливої краси та загадковості. В підземеллях цього замку, цього костелу, відбулося поховання князівської родини Заславських. За окремими свідченнями, скажімо так, не дуже переконаний, але є документи, що архітектором зведення цієї споруди, ймовірно, і Бернадинського монастиря, був литовський військовий і інженер Ян Мадлен. Звісно, найактивніші руїнами старого костелу цікавились місцеві хлопчаки. Кожен вважав за справу честі видертися на стрімку дзвіницю або зазирнути в підземелля, де марно намагалися знайти собі вічний спокій володарі тутешньої місцини. Фактично побувати в підвалах костелу, це кожен хлопчисько, не тільки в підвалах, а на дзвіниці самого верху були, лазили. Ще, а в самих підвалах ще малими, пам'ятаю, що були це труни стояли, в них були залишки тіл, муміфіковані. На жаль, на сьогоднішній день вони більшість завалені. Є чорна археологія, працює, шукає залишків. Ще один ізяславський католицький храм – костел святого Йосипа. Зараз ми з вами знаходимося на території вже нового міста. І саме на цій території перше, що воно почало будуватися, це князівська резиденція Сангушків, яка включала в себе палацовий комплекс, костел святого Йосипа і монастир ордену місіонерів. Будівництво розпочалося в 1750 році, коли в результаті династичних шлюбів всі маєтності роду князів Заславських, який вже до цього часу припинив своє існування, перейшли у володіння князів Сангушків. Костел проіснував фактично, знову ж таки, до 1917 року, як культова споруда. Після цього, після революції 17-го року, на цій території знаходилися вже військові частини, і в самому костелі був склад, вхідні двері були настільки розбиті, щоб з них могла заїхати вантажівка.
І лише в 80-х роках було прийнято рішення про передачу самої споруди в користування релігійній громаді міста Ізяслава. Відтоді реставрація костелу не припиняється. Реставратори не лише повернули йому колишню велич, але й осучаснили будівлю, замінили покрівлю, провели опалення та електрику. Терпляче чекає на відновлення і резиденція князів Сангушків, розташована поряд з костелом Святого Йосипа. Князівська резиденція Сангушків була зведена на залишках верхнього замку князів Заславських. Але зрозуміло, що середина 18 століття правителі потребували набагато кращих умов проживання, хотіли собі, ніж це були в їхніх попередників. І за італійського архітектора Паоло Антоніо Фонтана, який перебував на польській службі, було збудовано саму резиденцію, яка включає в себе палац, флігель, гостева, дворик з аркадами і місток. Непогано зберігся дворик з аркадами, який слугував і своєрідним передпокоєм, куди прибували сановиті гості, і місцем прогулянок вельмож, ретельно захованим від допитливих хлопських очей. На сьогодні найкраще зберігся флігель, в якому проживала прислуга, а сам палац Сангушків, на жаль, перетворився на руїну. І справа не лише в дощах, морозах та буревіях. Є в тому вина і самих місцевих жителів, яким дуже кортіло взяти щось із замку собі на згадку. Варті уваги й ізяславські старовинні кладовища. Тамтешні поховання датуються 18-м, першою половиною 20-го століття. Треба сказати, що заможні люди не шкодували для себе грошей ні за життя, ні після смерті, а заповзятливі, то й навіть власний відхід у ліпший світ обертали на користь своєму бізнесу. На старому католицькому цвинтарі серед інших небідних надгробків привертає увагу пам'ятник на могилі такому собі Леону Кірсхнеру. Виявляється, він вилитий із човуна, а сам небіжчик за життя був власником леварного заводу. Отож, чоловік завбачливо подбав про рекламу свого бізнесу. Взагалі, як вважають історики, Ізяслав – друге місто на Хмельниччині після Кам'янця-Подільського за кількістю пам'яток старовини. Звісно, вся та історична спадщина потребує чималих капіталовкладень, аби повернути їй колишній лоск і зробити привабливою для туристів. Самі ж ізяславці люблять своє місто беззастережно і пишаються тим, що їм тут випало народитись і жити.